Нині визначні світові інститути досліджують коронавірус і шукають способи, як його подолати. У Німеччині це інститут Роберта Коха, у Франції інститут Пастера, у Британії Оксфордський університет, у США інститут Хопкінса. В Україні ж науковці в дуже складному становищі. На великі дослідження просто немає грошей, тож роблять, що можуть. Про все докладно в репортажі Оксани Михайлової. Зі скрипом безгрошів'я і грузом бюрократії, але українська наука в боротьбі з пандемією намагається внести свою лепту. Це інститут епідеміології. Півстоліття тому винайдені тут імунобіологічні препарати експортували до Європи, Близького Сходу та навіть в Індію. Сьогодні молодь сюди на зарплату 4 тисячі не рветься. Тут вивчають ВІЛ, гепатити, вірусні інфекції. Але з початком пандемії 5 підрозділів тут напосіли на дослідження ковіду. На коронавірусі свиней вивчають вплив різних препаратів. Поки це ще експериментальні дослідження. Наші дані експериментальні, вони були підтверджені і в лабораторіях країн Євросоюзу, і на практиці. Пожвавилось і прогнозування. За різною методикою вивчають поширення пандемії і в Інституті математичних машин і систем, і в Центрі даних, який працює в КПІ. Тут за допомогою суперкомп'ютерів та алгоритмів намагаються спрогнозувати поведінку пандемії в Україні. За їхніми підрахунками, реальна кількість хворих в Україні зараз наближається до Польщі. Порахували, що кількість госпіталізації зросте на 40%, а тепер мають ще одне завдання. Саме визначення механізмів передачі, причому передачі саме в соціальних групах, тобто не фізично між двома особами, а мається на увазі саме поширення вірусу у соціальних групах населення. Аналізують пандемію, прогнозують і навіть дають рекомендації владі фахівці Київської школи економіки. Тут надихнулися тим, як у Німеччині працює інститут Роберта Коха, у Франції – інститут Пастера, Оксфордський університет. Розуміють, що українським урядовцям бракує даних і прогнозів. Тут за спеціальною моделлю передбачили, що 20 тисяч смертей від ковіду в Україні уже до кінця року. І поки що статистика така цілком реальна. Ми працюємо з головним санітарним лікарем із Центром громадського здоров'я. Надаємо свою аналітику на запит, робимо там додатковий аналіз, коли це потрібно. Ми впізнаємо деякі наші поради в тих рішеннях, які пропонуються, але так само велику частину наших порад ми не впізнаємо. Сьогодні в Україні комунікації з громадянами очолили МОЗ та головний санітарний лікар, тоді як в західних країнах цим опікуються саме наукові інстанції. Чому так, запитали у профільному міністерстві. МОЗ цим займається, тому що МОЗ повинен цим займатися. Це його пряма функція, тобто формування політики. А інститути академічні, вони допомагають сформувати. Тобто тут така консолідація зусиль іде. На заваді розвитку наукових державних інститутів стоять чимало проблем. Це і дефіцит коштів, і застиглість процесів, і бюрократія, і відсутність молодих і прогресивних поглядів. Але для початку важливо, аби держава визнала, що проблема, а не імітувала гонку вакцин. Реальність полягає в тому, що ні, ми не винайдемо першими вакцину в світі, ні, ми не винайдемо першими ліки в світі. Але ми достатньо маємо потужності для того, щоб розуміти пандемію не гірше, ніж у світі, щоб аналізувати, що відбувається, і рекомендувати своєму уряду рішення не гірше, ніж в інших країнах Західної Європи. Оксана Михайлова, Анна Боль, Олег Корнієнко, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.